Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас в прямому ефірі працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська буде перекладати нам мовою жестів. Останні результати муніципального опитування соціологічної групи «Рейтинг» засвідчили доволі цікаві такі моменти, що для хмельничан економічні статки важливіші за демократичні засади. І ця різниця практично в два рази. Оцінюючи, що є важливим, лише третина мешканців Хмельницького визначили демократичну систему врядування. А ось перевагу заможній економіці надали 60% опитаних. Ну, ще 11 респондентів не змогли вибрати одну з двох цінностей. Отже, ну, складається таке враження, що ми готові продати своє майбутнє за, я не знаю, за кілограм гречки, вікон чи чогось іншого. От сьогодні ми будемо говорити про це. Все, що ж, в принципі, відбувається в нашому суспільстві. Давайте для початку представлю наших гостей. Це Світлана Кабачинська, власкор «Дзеркало тижня», Ігор Ілоха, депутат Хмельницької міської ради, та Володимир Гоцуляк, політолог. Ну і нагадаю, номер телефону прямого ефіру, на який можуть зателефонувати наші глядачі і висловитися з даної теми, 61 90 60. Отож, про що можуть свідчити ці результати? Дивіться, учасники Революції Гідності боролися, ну, багато було, да, вимог під час Майдану, і, зокрема, боролися за те, щоб Україна стала наша незалежною і демократичною, а люди в ній почувалися вільними. Але, схоже, от, коли бачиш результати таких рейтингів, ну, якось таке враження, що, може, і більшості людей цього взагалі не потрібно. Всі готові бути, ну, я не знаю, вибачте на слові, рабами, аби просто були б гроші і було б що поїсти. А там хай нам затикають рот і все, і так, і тому подібне. Отже, мабуть, Світлана Ільна, почнемо з вас. Ваша думка, що відбувається, і наскільки, взагалі, наскільки можна вірити таким дослідженням, і про що вони можуть свідчити? Хочу сказати, що насамперед, на мій погляд, не відбувається нічого дивного. Будь-яка притомна, як зараз модно казати, людина, коли її запитають, що для неї важливіше, вона скаже, так, процвітаюча економіка – це значно краще, ніж будь-яке демократичне самоврядування. От. Але при цьому ми дуже часто не усвідомлюємо, що кожен день кожен з нас робить свій вибір. І тільки іноді, коли там ці вибори різні, там, припустимо, протест проти чогось і вибір людей збігається, то виникають такі події, як, скажімо, Революція Гідності чи ще якісь протестні акції. Чому я кажу, що це абсолютно нормально? Тому що нормально людина кожна, от нормальний в неї інстинкт самозбереження. Це для неї притаманно, для кожної живої істоти, як і для кожної живої істоти. І коли ми говоримо про те, що вибираємо не свободу, а добробут, то ми трошки ніби от зміщуємо поняття. Тому що кожен би з нас хотів би жити і вільним, і в той же час і бути щасливим, заможним. Бути так. Заможним, мати що їсти, мати що вдягнутися, в той же час почувати себе вільно. Тобто ці речі поєднуються, але коли їх, скажімо, хтось з дослідників протиставляє, то людина ніби дійсно починає думати, ага, важливіше все-таки мати що їсти. Тобто завжди важливіше для них синиця в руках, аніж журавель в небі. Хоча я повинна сказати, що якщо кожен проаналізував би так серйозно своє життя, свою біографію, то він би побачив, що, можливо, найбільший добробут якраз в нього з'являється тоді, коли він ризикує багато чим. І коли він ризикує не ради самого добробуту, а все-таки ради якихось більш вартісних речей. От ради свободи, ради віри, ради любові, ради кохання і так далі. Якщо людина це проаналізує. Я не хочу дуже заглиблюватися в історію, тому що, власне кажучи, такий вибір стоїть, я ще раз повторю, і перед людиною щодня, і перед народом, нацією, дуже часто в її в історії цього народу чи нації. Я хочу сказати про 17 століття, про 16 століття, про Люблінську унію, скажімо, коли унія – це був союз між князівством Литовським і Польщею, і коли руські князі, руські, тобто українські, ми сьогодні говоримо, встали і не хотіли жодного союзу, жодної домовленості, а якраз українська православна шляхта, руська шляхта, згодилася залишитися і домовлятися з поляками, тому що вони пообіцяли, що вам буде ще краще. У вас і є сьогодні, ну ми знаємо, що в князівстві Литовському руські князі були, власне кажучи, і руська мова була панівною, і руські князі, і руське населення загалом користувалося повністю всіма абсолютно правами. Якщо ми говоримо про націю, яка корінна, панівна, то ми можемо спокійно говорити про тодішніх русичів, от саме як таку націю в руському, в Литовському князівстві. Але шляхта хотіла собі ще більше. От, а чому князі мають? Ми теж хочемо.
І вони погодилися домовлятися з поляками. І через буквально певний час фактично і пропали усі князівські роди руські, і окатоличилося дуже багато шляхти руської, і пропали всі ті привілеї, які вони мали. Вони втратили своє і не набули фактично того, що їм обіцялося. Ну, знаєте, з цього приводу я не раз кажу, що на історичні граблі ми вставали вже не раз і встаємо. Ну, ми на граблях взагалі таке враження, що живемо і спимо, і ночуємо. І вчимося на власних, або не вчимося. Абсолютно на цих власних помилках, тому що 20-ті роки 20-го століття фактично показали, це вже значно ближче до нас час, фактично показали нам теж саме той же вибір. Коли українці переважно повірили не своїм українській владі, яка, як завжди, гризлася між собою, а коли повірили обіцянкам більшовиків про землю, про мир, про все, начебто здобули це все і через 10 років заплатили своїм власним життям, тому що Голодомор поглинув практично тоді всю Україну. Дякую, пане Володимире. До вас запитання, все ж таки, на вашу думку, що зараз відбувається в Хмельницькому, взагалі в суспільстві в Україні? Дякую за запитання. Ну, я частково погоджуся з колегою. Справа в тому, що українське населення, воно насправді повірило в краще майбутнє, але сталося не як гадалося. Справа в тому, що економіка, розвинута економіка, вона завжди виступає фактично базою для політики. Тому, якщо буде розвинута, гарно розвинута економічна база, буде і політика сприятлива в державі. Якщо говорити в загальному про форму правління демократією. Що таке демократія? Цього багато хто ще не розуміє і не знає, насправді, що воно таке. Коли говорити про демократію, демократія – це державний устрій, зрештою. Такий державний устрій, при якому населення держави знає, як управляти, вміє управляти і здійснює управління, зрештою, державою. Ну і, власне, я вас перебив, власне, працюють закони, конституція і решта законних актів, те, що в нас іноді чомусь не працює, так? Саме так. Постійно в нас не працює. Але справа в тому, що не може статись так, що сьогодні відбулася революція, скажімо, да, а завтра нам вже буде дуже добре жити. Зрештою, давайте згадаємо розвинуті країни світу, які не прийшли за місяць, за рік, за 20 років до свого розвинутого статусу. Да? Вони пройшли тривалий і теж тернистий шлях. І протягом цього шляху траплялися теж казуси як в економіці, так і політиці серед розвинутих країн світу. Тому, якщо говорити про демократичну форму правління і згадувати те, що населення дещо, я б сказав, воно навіть не те, що не розуміє, а мало і навіть інформується стосовно демократичної форми правління. Тому що рівень політичної культури, я не скажу, що він високий в Україні в нас, так? Коли дехто дозволяє собі певні репліки в законодавчих органах влади, так? І доходить ситуація навіть до бійок. Ну, це ж не рівень політичної культури. Зрештою, це криза. Так, іноді цікавіше дивитися засідання парламенту, ніж якусь комедію, так? Але не було б так смішно, якби це не було реальне життя. Ну і зрештою, щоб покращити ситуацію, мають долучатися і засоби масової інформації, і освітяни, і політики. Все ж таки до кращого інформування населення в плані політики, в плані демократичної форми правління. І зрештою має відбутись єдність влади із народом, тому що фактично на сьогоднішній день в нас якось окремо суспільство поділено – влада і народ. Влада, вона взяла на себе зобов'язання турбуватися про народ, турбуватися про країну і так далі. А народ, він фактично є в стороні і переклав на владу той факт, що вони мають потурбуватися про них. Ну, так не може бути. Повинна бути єдність, яка призведе до гармонії в суспільстві. Ну, і зрештою, в державі. Пане Ігоре, ваша думка? Ну, я розділяю точку зору пана Володимира, в чому вона полягає, що він стверджує наступні речі. Те, що політики відчувають, і нам доводять те, що якби процес не має скоро відбуватися. І цим самим вони зловживають. Ну, мов, якби ми відтягуємо цей момент. Я коли йшов на передачу, я взяв це перше джерело,
яке ми зараз обговорюємо, це соціологічне опитування. І, ну, наприклад, мені не сподобалася позиція самого журналіста, який коментував. Він стверджує, що перше джерело, нагадуємо, інформація про бюджетні витрати закрита для хмельничан. Ну, наприклад, для мене це трошки дивно, тому що можливість хмельничанина, я буду говорити як депутат Хмельницької міської ради, є достатня, щоб подивитися ті економічні процеси, які відбуваються в місті Хмельницькому. Що мається на увазі? Да, в нас в місті, на превеликий жаль, ну, немає культури, культури фінансової обізнаності хмельничан. Той, хто має бажання, він завжди має можливість ознайомитися з тими документами, з якими працює міська рада. На превеликий жаль, люди не добиваються і не витягують ті перші джерела, з якими можна працювати. Дякую. Ну, зрозуміло. Хто шукає, той знайде, а знайти не так, то важко. Погоджуюсь. Але ж дивіться, от свого часу візьмемо сусідню державу, але не ту, яка з нами воює, так, а візьмемо Білорусь. Свого часу Лукашенка доволі активно всі в Європі визнавали диктатором. Так, зараз це вже риторика трошки знята, бо з'явився інший, більш ключова особа, скажімо так. Не будемо говорити, тому що, ну, будуть в мене особисто можуть пролунати нецензурні слова. Але разом з тим, не раз доводиться чути таку думку, оскільки, ну, Хмельницький – це все ж таки велике торгове місто, назвемо так, не базарне, а торгове, і білоруси свого часу сюди приїздили, зараз, ну, набагато менше їх приїздить, і вони розповідають, як в них там відбуваються ці процеси, як живе їхня країна, і не раз доводиться чути таку думку від хмельничан, що так краще б у нас був якийсь такий, як Лукашенко, диктатор, зато б ми б жили дуже добре. От як ви думаєте, чи можна в Україні побудувати заможну країну без диктаторства, чи все ж таки нам потрібен якийсь диктатор тоді? Ну, насамперед хочу сказати, що практично переходу від тоталітаризму, який був у нас в СРСР, до демократії без періоду авторитаризму практично не буває. Практично не буває, і це знає кожен історик, навіть такий посередній. Оце по-перше. Але по-друге, мені б хотілося так, якби, знаєте, дослідники запитували по-іншому, не просто такими високопарними словами, що вибираєте там свободу чи добробут і так далі. Трошечки я погоджуюсь, тут некоректне запитання було в плані цього рейтингу. От якби запитали в кожного, наприклад, підійшли і запитали, от ти згоден мати все, сало до сала, хліб до хліба, дуже гарно жити і все, але сидіти тихесенько і їсти сало під одіялом, так, от, бо не дай Бог, десь там хтось побачить, не можна нічого сказати, не можна нічого сказати. І лише на кухні говорити про те, що в Хмельницькому, до прикладу, підвищили вартість проїзду, так? І навіть на кухні боятися, бо то, що всі не також мають вуха. Ви знаєте, кожна людина, мабуть, тоді задумалася все-таки при всьому тому, тому що ми сьогодні знову ж таки протиставляємо, а ми не повинні протиставляти. Ці поняття абсолютно пов'язані між собою. Пам'ятаєте, коли Ющенко вже йшов з влади, то він сказав хорошу фразу, він, не пам'ятаю, чи він посилався на Степана Бандеру, тому що ця фраза начебто належить все-таки Степану Бандері, який сказав, якщо народ вибирає між свободою і хлібом хліб, то він втрачає і хліб, і свободу, і хліб, і не має потім хліба. Це слова Степана Бандери, який ми знаємо, що він до останнього боровся за вільну Україну. Так само, якщо хтось старших людей є, вони пам'ятають, коли в 90-х роках ще був СРСР, і дуже багато говорилося про мову, українську мову, яка була, власне кажучи, тотожна свободі в той час, в нашій, в усякому разі, тодішній республіці, то завжди цитували шахтаря, дуже заслуженого, який сказав на одному з телеефірів, от що мені мова, от мені все одно, от якою мовою розмовляти, аби ковбаса була по 2,20. Ну, і не додав, що там ще горілка по 3, там скільки, з чимось там, чи по скільки вона тоді коштувала. Ну, зараз, мабуть, в Росії розповідають про боярышні дешеве, або взагалі, що можна його продавати. Тобто ці речі, так, ще раз повторюю, от вони протиставляються, насправді вони дуже єдині. Вони є продовження одне одного. Тому що ми, коли говоримо про свободу, ми говоримо про вільну людину. Вільна людина завжди працює набагато продуктивніше, це говорять всі економісти, це знають всі економісти, ніж людина, яка, в якої рабська праця. Це, знову ж таки, це і так само вільно живе країна. Якщо ми дивимося сьогодні на країни європейські, це країна, ми кажемо, розвиненої демократії. Розвиненої демократії, тобто розвинених свобод. Якщо ми говоримо про те, що вони легко, вільно, заможно, багато живуть, то ці поняття в них, бачите, віддають, от вони в симбіозі дають нормальне, щасливе життя людини. Ради цього вона тут, на цьому світі. Не тільки, щоб наїстися, напитися і розмножитися. Це базовий рівень потреб людини, але це, власне кажучи, потреби, базовий рівень потреб усіх савців. А не людини мислячої, не людини творчої, не людина, яка творить, а не просто
ну, відбуває якесь життя, як повинність якусь на цій землі. Тобто ці речі ми повинні вміти донести до людей, ми повинні вміти пояснити, ми повинні вміти виховувати дитину вільною людиною, починаючи з колиски, починаючи з дитсадка, продовжуючи в школі, продовжуючи потім усім життям. І якщо ми зараз повертаємося до цієї розмови і говоримо такими, от теж, ну, деколи важкодоступними якимись словами і речами, не можемо пояснити це чітко і зрозуміло, то це означає, що ми все-таки не є вільними людьми, в нас немає якихось таких, знаєте, стандартів, от, якихось нормативів, які повинні в нормальній бути демократичній державі. От, ми повинні весь час це пояснювати, весь час іти до цього. Насправді ми повинні в цьому жити, як в такому нормальному розчині, нормальній такій, нормальній середовищі. Пояснювати і так далі, ну, можна пояснити людині, що вона вільна, вона живе, їй насправді ніхто не заважає, ніяких перепон, а їсти-то нічого. Хліба того немає. По-перше, Бог створив людину вільною, от ви кажете, за образом і подобою своєю, от, точно вільною, це по-перше. По-друге, дуже правильна є фраза, яку сповідують часто і пояснюють не зовсім правильно, що Бог дасть день і Бог дасть можливість да, їсти, харчуватися і так далі. Це теж правда. Це теж, до речі, багато жартів ходить, і так згадують басню Крилова, що ворона стала вільною лише тоді, коли втратила сир. От, ну, людина, ні, бідність зовсім не означає свободи. До речі, бідність дуже часто означає величезну залежність. Але ми трошечки так, да, вже пішли в дискусію лише з пані Світланою. Свобода передбачає нормальну економічну незалежність. Пане Ігорю Володимире, все ж таки, чи можливо... Як ви думаєте, чи можливо рядно? Я би хотів дещо зауважити. Справа в тому, що між тоталітаризмом і демократією в процесі переходу є ще проміжна ланка, крім авторитаризму, це олігархія. Оце, і мабуть, та ланка, на якій зараз ми знаходимося. Не всі в неї перебувають, не всі в неї потрапляють. Не всі потрапляють, правильно. Але ми зараз говоримо про заможність, зрештою, правильно? Так. Якщо згадувати акт проголошення незалежності України 1991 році, да, то населення українське, воно прекрасно побачило, що відбувається. Так, почалися процеси приватизації, почалися процеси накопичення капіталу окремими представниками, як ви це зазначили. От. І саме це дало поштовх населенню, ну, я би сказав, це поганий приклад дало населенню, да, який показав, що потрібно надати все ж таки перевагу заможності, ніж розвитку демократичних принципів в українському суспільстві, в українській державі. От. Так не має бути. Якщо говорити про ту саму політичну культуру, то розвитку політичної культури сприяє все ж таки і політична свідомість. Це дуже важливий фактор. Дуже важливий фактор, оскільки він сприяє розвитку потім і демократичних принципів. Олігархія – це якраз відсутність в Україні, це відсутність свободи в людині і в суспільстві. Зверніть увагу на Польщу, яка практично йшла з такими ж стартовими умовами, як Україна. В Польщі немає олігархії. Так? Польща розвивається сьогодні, ну, краще, гірше, але все-таки як нормальна демократична держава. Перепрошую, ви маєте так на увазі, немає олігархії в політиці? Немає олігархії як такої, тому що олігархія – це зрощення політики і капіталу. Давайте ми продовжимо цю тему, чи є в Польщі олігархія. У нас немає. Є дзвіночок, на нас телефонує. Доброго взагалі вечора, говорить у прямому такого ефірі. Я з міста Смоленського, я б хотів знати вже, скільки той має бути нас душити. Це невозможно жити в такій країні. Скільки нас ще буде дусити? Ну, тобто влада. Душити. Душити, так? Я зрозумів, це ваше таке емоційне питання. Ну, да, Кирилов хоче відповісти. Да, ну, нащо душити, ну, телеглядачі, коли телефонують, хай вони розмежовують зразу міську владу і державну владу. Ну, це принциповий момент, тому що, як на мій погляд, на рівні, ну, Хмельницької міської ради і керівництва міста створюються умови належні для максимального розвитку і бізнесу. Також, якщо йде мова за державну владу, ну, на превеликий жаль, я не розділяю позицію нашого керівництва держави щодо тих умов, в яких рухається наша держава в частині економіки. От і все.
Тому насправді для уточнення. Люди не завжди розуміють, де повноваження міської ради, міської влади, де державної. Да, ось, і тому, що б не робила міська рада, ну, по-перше, міська рада сама, вона залежна від державної влади, тому що закони приймаються не в Хмельницькому, а в Києві, так? І мають виконувати ті закони, і різні постанови і так далі. Ну, тоді місто потрібно, місто зобов'язано створювати ті умови, щоб ну, максимально полегшити умови ну, існування мешканців. Але зрештою можна, потрібно враховувати, необхідно враховувати те, що Україна перебуває фактично в стані війни. І не може аж настільки бути покращене життя, правильно? Якщо країна перебуває в стані війни, і фінанси повинні бути спрямовані все ж таки на оборону кордонів держави. От бачите, от не можемо ми без олігархів все одно обійтися. Чоловік, от подолянин, це видно, що корінний подолянин, тому що слово «досити» – це саме подільське слово. Не просто «досити», а «досити». От він абсолютно має рацію. Чому? В чому? В тому, що от звичайна людина, проста людина, сьогодні відчуває величезний тягар, от і вона несе весь той тягар, якого зазнає держава, воююча держава сьогодні. Але ці всі проблеми, оце високі ціни на газ, високі ціни, постійне підвищення, при тому зростання цін на електроенергію, на всі інші комунальні послуги, які не залежать від міської влади, але нею, через неї вони йдуть до населення, звичайно. От, оці всі ціни, оці всі речі, низькі пенсії, в той же час, значить, відрахування від пенсії, відсоток на армію, на війну і так далі. Тобто ці всі речі, які людину просто доводять сьогодні до стану зубожіння і до якогось такого відчаю. І вона відчуває, що вона фактично вона несе весь тягар нестабільності в державі, воюючій державі. Якби не було в нас олігархії, тому що ми говоримо про олігархат як про зло, тому що це монополізація. Монополізація – це відсутність конкуренції. Відсутність конкуренції – це відсутність різниці між цінами, знову ж таки, між послугами, між пропозиціями і так далі. Бо одна справа – мати тільки одне підприємство, яке постачає ту чи іншу послугу, або одного власника, там Фірташа, а там Ахметова, а там Пінчука. А інша справа, коли ми маємо кількох, і вони між собою змагаються, вони між собою конкурують, особливо, коли на місці, скажімо, антимонопольний комітет, який стежить, щоб не було монополій, щоб не було монополізації, і тоді людина може вибирати між ними і отримувати дешевшу і якіснішу послугу, і дешевшу і якіснішу ціну на будь-який товар. І товар кращий. Коли цього немає, тому тоді виникає, от такі питання виникають, що дійсно людину додушують оці всі податки, оці всі вимоги, оце все, що спущено на неї державою. І щоб нам не розказували державні мужі, а іноді, звичайно, вони говорять правду, тому що щось вони роблять, щось вони стараються зробити для народу, але в той же час життя його погіршується. Тобто якби ми чітко стежили за цими процесами, то було б вони були б іншими. І людина навіть не підозрює, щоб вона почувала себе дійсно вільною людиною, не боялася, не залежала, не думала тільки про своє малесеньке, отаке от сьогоднішній цей добробут, а ризикнула б навіть ним, виступаючи проти отакої, начебто, стіни непоступної влади і олігархату, тоді б вона, звичайно, могла б отримувати. Це не факт, що отримала б, але могла б отримати. Пане Ігорю, ви щось хотіли сказати? В продовження точки зору пані Світлани, ну я погоджуюсь. Ну, абсурд в чому полягає? Житлово-комунальні послуги встановлюються в місті Хмельницькому, Києву, да, наприклад, теплокомуненерго. Ну, затверджується. Ну, да, затверджується. Але фактично, ж пропозицію подає формуємо ми, фактично. Але беремо той приклад Польщі. Там кожна, скажімо, своя область, вона встановлює самостійно. І міська влада несе безпосередньо свою відповідальність. Получається, нам встановили ті послуги, і в кінцевому результаті ну, хто попадає? Наш кінцевий споживач. Звичайно, місцеві мешканці. Але разом з тим, навіть ну, так розібратися, а теплокомуненерго, якщо ми кажемо про тепло, до прикладу, да? Їм же ціну на газ встановлює, знову ж таки, той самий Київ. І тому, ну, якось, да. Говорили про капіталізацію, згадували початок 90-х, і люди начебто побачили і вирішили, що так воно і має бути. Так? У мене таке запитання, але воно дійсно, мабуть, так і є досі, тому що давайте будемо, згадаємо вибори будь-які. І от, ну, хтось не любить це слово гречка, так? Я теж не дуже люблю, але є гречка, є вікна, є інші способи. І знову ж таки, люди в нас на вибори будь-які, там до парламенту, як правило, голосують за кого? За того, в кого більше грошей. А чому? Тому що ну, є така думка, він вже накрав, в нього гроші є, йому більше не потрібно. Так? От як нам позбутися оцього? Тому що ми говоримо, що люди мають чітко стежити за тим, що робить державна влада і так далі, і тому подібне.
Ну, іноді виникає, от коли якісь вибори проходять, а людям нічого не потрібно. Дали там якийсь кошик з олією, гречкою, мукою і проголосували. Гречку вже не дають, у нас сьогодні дорога. Через те, ті, хто купує, купує чимось дешевше. Ну, зараз і виборів немає. Може, коли будуть наступні якісь вибори, то вона буде трошки дешевша, так. От бачите, як все-таки тісно взаємозв'язані ці поняття от свободи і економічного добробуту. От що ми не говорили, коли йдуть вибори, ми нарікаємо на те, що люди обирають злодіїв, фактично злодіїв. Тому що, наприклад, 90-ті роки, я їх дуже добре пам'ятаю, от тільки перші вибори фактично, і ще, можливо, трохи другі, були чесними, прозорими, ми тоді навіть поняття не мали, що таке фальсифікація. Потім пішли буквально фальсифікації, потім пішов пішла оця купівля голосів. І люди обирали за таким принципом, як ви сказали, що ми оберемо його, він собі накрав, він собі накрав і нам щось вкраде. Ви розумієте, можливо, це потворна так, оця фраза «і нам щось вкраде». Ну, накрав собі у нас. В кого він ради нас буде красти? Це по-перше. А по-друге, якщо ви даєте злодію, не караєте його за його протиправні вчинки, а даєте йому навпаки всі можливості і недоторканність, безкарність фактично, то чого ви чекаєте, що він перестане красти? Звичайно, так і розікрали державу. Наша держава сьогодні, ми можемо сказати, дійсно розікрадена. Але це ми власними руками, виборці, голосували за цей процес, за цей результат. На жаль. Саме через те, що люди невільні, і що люди оцей манюсінький добробут, оцей маленький свій кошик продуктовий, там продовольчий, чи щоб там йому не давали, чи навіть нічого не давали, але щось обіцяли, а в нас роблять найкраще, чи вміють найкраще, власне, це політики в усьому світі. Ну, до прикладу, пообіцяли встановити там так, якийсь майданчик чи так, лавочку біля так, дому. І навіть так? Почали встановлювати, рівно поки не проголосували. Ну, ви знаєте, з цього приводу є дуже хороший анекдот, якщо ще є час, я його розповім. От коли один політик помирає, можна? Можна? Давайте розповідайте, бо в нас так все так сумно, все так погано, помирає, давайте, можливо, веселіше стане. Так, помирає один політик, і йому дають, оскільки він тут вів себе, ну, трохи праведно, трохи грішно, як кожен політик, ні, не як кожен політик, але як багато хто з політиків, от йому дають добу на вибір. От що він собі вибирає, пекло чи рай? Ну, політик походив, подивився, пекло, така краса, тут тобі поле для гольфу, тут тобі ресторани, тут тобі дівчата, танці, шманці, лобстери, ікра, пиво, ну все. І його друзяки всі там. І прийшов навіть і нечистий, там руку йому на плеча поклав. Ну друг другом. Прийшов рай, ну теж непогано, то там і хмарки літають, і пташки співають, і святий Петро там ключами брящить. Ну він подумав, ніч переночував, вранці його питає святий Петро, ну то що, ти визначився? А він каже, ой, я навіть не знаю, що сказати. Ну, от, ну, визначайся, треба визначатися. Ну, навіть ніколи не подумав би, що таке скажу. Пекло вибираю. Петро відчиняє йому браму раю, відвипускає його звідти, зачиняє браму раю, і той йде до пекла. Боже мій, вогонь горить. Смола кипить, смолі киплять усі його вчорашні щасливі друзяки. Приходить сатана, значить, там як зацідив йому там в пику. Він каже, що таке, як це так? Я ж вчора тут бачив поле для гольфу, ресторани, дівчат, а сьогодні що? Каже, вчора в нас була предвиборна кампанія, а сьогодні ти проголосував. Так що? Точно. Так іноді буває в нашому житті. Ну і все ж таки, повертаючись, можливо, навіть дещо до сумної теми, все ж таки, Comedy Club на Поділля Центр закінчилось з Світланою Кабачинською. Ми ще запрошували до нас в студію, ну, відомого багатьом громадського діяча Андрія Попіка, але, на жаль, він поїхав відрядження. Але разом з тим, він на цю тему також про оце, що важливіше, от, судячи з того соціологічного дослідження, так, групи Рейтинг, що важливіше, там, заможня економіка чи все ж таки воля. Він написав, одне речення тільки прочитаю, що він написав в соцмережі на своїй сторінці. Люди, які ставлять заможню економіку, вище права власної волі, приречені бути бідними. На вашу думку, чи все ж таки приречені ми, ну, більшість, ну, судячи з цих цифр, більше думають, або ми просто стали вже бідними, і давайте про демократію, про волю трошечки згодом, да, коли в нас там появиться що їсти, ось, за що заплатити за квартиру якісь гроші? Ну, то розумієте, ви зараз кажете, що буття визначає свідомість, і це правда. Буття визначає свідомість. І тоді, коли ми говоримо, що добробут, так, добробут буде визначати, процвітаюча економіка буде визначати те, що як ми мислимо і що ми робимо в житті. Але в той же час, коли людина не має ідеалів, коли людина не має тих цінностей, заради яких вона готова робити, працювати і так далі, то, ну, а для чого тоді це все?
Ну, знаєте, теж є хороша фраза, її часто зараз цитують, коли під час Другої світової війни в Британії складали бюджет, от, то почали скорочувати видатки на освіту і на культуру. І Черчилль сказав тоді, заради чого ми воюємо? Цього не можна робити, цього не можна допускати. Тобто, от коли людина завжди визначає чітко для себе мету, заради чого вона робить, заради чого вона працює, вона тоді дуже добре буде бачити, що для неї важливіше – воля чи добробут. Пане Володимире, ваша думка? Я все ж таки вважаю, що свобода, воля, вона дорожча за економічні статки. Багато прикладів, якщо вдаватись вже в історію, багато прикладів є. Той самий Григорій Сковорода, зрештою, для якого свобода було щось набагато вище за економічні, рутинні, буденні проблеми. І багато інших представників. Тому все ж таки свобода перед усе. Пане Ігорю, ви входите в ті 60% чи ні? Я вхожу, знаєте, в таке поняття, як виховали батьки. Чому маю на увазі? Одним батьки розповідали, що головне – мати кошти. Інші розповідали – мати віру. Хто себе як до чого відносить? Знаєте, коли воно збалансовано на рівні твоєму внутрішньому і на рівні держава прагне це зробити. Ну, тут таке, знаєте, питання риторичне. Одно без другого не може бути. Погоджуюсь. Давайте ми сьогодні так багато все ж таки... Можна ще щось додати? Так, будь ласка. Ще одна хвилинка. Да? От, українці дуже люблять плакатися. От якщо б їх запитати, чи вони бідні, чи вони багаті, ну переважна більшість, мабуть, більше 60%. Або немає грошей, доведеться міняти долари. Скажуть, так, доведеться так витягати з-під подушки. От, ну, страшенно люблять поплакатися. Страшенно, можливо, і інші народи теж, не знаю, от люблять мати щось там на халяву. Але поплакатися і сказати, що я бідний, а раптом щось дадуть, так? Оце святе просто. От насправді, якщо людина себе поважає, якщо вона має гідність, то все це багатство, бідність і так далі, все це в голові. Усе це не в руках, усе це в голові. Не в кишенях, в голові і в серці. І коли людина відчуває себе вільною людиною, вона себе поважає, відчуває себе гідною людиною, повірте мені, вона буде мати, і вона буде заможною, і вона буде мати те, що ми там називаємо, ну, в кожного своє багатство, але буде мати багатство, вона буде багатою людиною. Якщо вона цього не буде відчувати, незважаючи на всі її статки, на повні стайні, повні кишені і повне все, вона буде почуватися абсолютно бідною. Так що на цій повертаючись, ми ще не завершуємо. Обов'язково зараз якраз прошу. Багаті ридають. Багаті теж плачуть. Так, от як занурюючись в історію, все ж таки, як правило, там на третій рік війни настає переламний момент, і в принципі. Після того і там економіка може і зростати. І, з вашої точки зору, тільки коротко, трьох би хотів би почути відповідь. Чи бачите ви підстави для того, що десь, ну можливо, там цього року чи вже наступного у нас дійсно почне зростати економіка, і ми будемо говорити як не про те, що нам важливіше, воля або економічне зростання чи заможність, а про те, ну як я не знаю, там нам конкурувати зі Швецією, так, до прикладу. Ну, давайте трошки нижче стимось там з Польщею. Добре. До Швеції нам дійсно ще дуже далеко. Хто перший? Давайте, Ігорі. На мій погляд, підстав на посилення економіки в нашій державі я не бачу, відверто кажучи. Ну, я, можливо, ну, на сьогоднішній день. Можливо, завтра вони з'являться, так, бо не хочеться бути песимістом, але разом з тим. На сьогоднішній день, зрештою, і я теж не бачу, я погоджусь, але якщо дивитись на майбутнє, то і потенціал в країні є, і зрештою певні перспективи теж вони є присутні в зростанні економіки самої, тому що що найцінніше для українця, да, це земля. А земля в Україні, українці, вона є багатородюча. Багатородюча, да, саме так. Дякую, пане Славе. Ну, що таке війна взагалі для країни? Так, це те саме, що будь-який хворий чи поранений орган для будь-якої людини. Безперечно, це відволікає всі ресурси, начебто всі ресурси. В той же час, якщо це триває досить довгий період, людина мусить мобілізуватися. І навіть от без того свого хворого органу чи ще чогось там, от вона все одно повинна організувати свій організм, так, мобілізувати свій організм так, щоб він працював, якщо вона на це здатна. Я думаю, Україна на це здатна, тому що це дуже багата
держава насправді. Єдине для цього, що потрібно, ну, для мене то це не красти і любити свою країну. Що ж, дякую всім, хто ці 35 хвилин дивився нас в прямому ефірі. Тож, дякую, до зустрічі.